Ми вдома. Ванна стоїш. Тут мама приготувалась прям повним ходом. Навіть на маски, шляпка така на голову, цукерочки на Хеллоуін. Усім привіт, я Маша. Як бачите, я у Кракові, мене їх завжди носить по всьому світу. І рада з вами цим всім ділитися. Цей влог, як знову буде супер насичений різними подіями, штуками. Тому ласкаво прошу до перегляду. Приїхали в копальню солі. Де тут воно? Коротше, копальня солі. Мені просто нереально сподобалось в цій копальні, я реально абсолютно всім раджу це відвідати. Тут навіть є кафешки, навіть бирання. Я в шоці, як це все можна організувати глибоко під землею, це просто як щось нереальне. Ласка, як я махаю. А це случайно не пробний? Походу. Так, попитка номер два. Моя попитка номер п'ять. Та чого? Та нічого. Настя. Ми зайшли в Лідл ввечері. Просто я в шоці, це просто відділ молочки і йогурти. А, шоколада млічна. Враження за день. Лідл, найкраще їсти, щоб підняти. На фоні їх собачого корму. Вже подаруночки додому, хоч я печу завжди штолен, але я купила ще на пробу. Таке колечко з соляної печери. І цукерки. Тут вечірня фотосесія. Просто подивіться, вау. Самі запросять, любов прийде як осінь, любов прийде як осінь, нічого собі щось, і знов поправки в нос. Ми сьогодні пішли гуляти центром міста, Краковом, старим. Я просто не можу, мене розпирають емоції, тут так гарно. Я би все тут купила, і бо. Ми зараз в центрі Кракова. Знаєте, що дуже дивна штука? Що це все вважається парком. Як то воно називається? Планти. Планти. І це все територія навколо, воно щось замикає, типу, як 4 кілометри. При цьому це центр, але при цьому це вважається, типу, як парк. Так, ми тут прийшли в підземний музей. І ми не думали насправді, що він такий великий. Щойно вийшли з цього підземного музею. Це реально дуже круто. Тут проводилися розкопки, і ця вся площа, вона була розрита. І я в шоці, дійсно в шоці, такі масштаби, вони навіть спеціальні фільми до того знімали.
коштує 28 злотих. Це пільговий ми взяли. Але, ну дійсно, мені дуже сподобалось. Єдине, що мене так трошки не страшило. Те, що там реальний скелет лежав. Декілька, я думаю, вони були не справжні, але один з них був справжній. І це якось так дуже... не знаю. It's dark, but just a game. That's what he would say to me. The faces aren't the same, but their stories are untrad. Це білий шоколад з фісташкою. Боже мій! Ми сьогодні прийшли в секонд-хенд, уявіть, це так виглядає, секонд-хенд. Просто буквально як новий магазин. You promised a lifetime, but left in a moment. I wonder if you even think about me. Throw me a lifeline, cause I'm barely floating. Stranded and broken. You know you got me lost in the dark. Is it too late? Is it too late for us? You know you got me lost in my heart. Is it too late? Is it too late? Ми повернулися з Кракова, цей вікенд був просто неймовірний, я дуже-дуже рада, що ми з'їздили. Ви знаєте, мені от дійсно цього не вистачало, так хотілося змінити локацію, так хотілося побачити нове місто, і я вражаюся просто з кожним разом, як люди класно живуть, дійсно. Зараз буду доставати подарунки і хочу вам показати, що я понакуповувала. Те, що ці штуки були популярні дуже-дуже давно. Але я побачила в магазині і подумала, що це буде дуже класна штука нам на стіл. Або під відео різні, якщо я буду знімати. Можливо, я повернусь до розмовних і буду з вами знову ділитися чимось. Тому що просто поки що я не маю варіантів і ідей, що розповідати. Oh, нам в гуртожиток треба багато чого купити, і я прийшла в копійку. Так, я ж прийшла до психолога. Дуже люблю ці вулички, якими я хожу. I thought I was able to learn from my lessons. Was trying my best, but you know you got me lost in the dark. Is it too late? Is it too late for us? You know you got me lost. The smell of cigarettes is always a reminder that you're gone. Сьогодні 24 жовтня, я продовжую цей влог, буду показувати вам своє навчання, яке насправді не дуже активне. Часто пропадають пари, третій курс вже ніхто толком не вчиться, але все ж таки я хожу. Сьогодні вівторок, я приїхала тільки у Львів. Сходила на джампинг, сил просто нуль, але це такий кайф. Купила фруктів додому і йду.
Ми йдемо в центр міста, поп'ємо десь каву, в таку погоду хочеться менше гуляти і більше пити чогось гаряченького. Відзняла вже сьогодні рекламний ролик для стоматології і всі задоволені. Я задоволена чисткою зубів, дуже все класно, дуже закрито. Я рада, що стільки останнім часом в мене рекламних інтеграцій. Дуже-дуже тому тішуся. Ми сьогодні прийшли на екскурсію там, де італійський дворик, але це на третьому поверсі, і нам розповідають про Івана Боберського. І у нас тут прийшов навіть чоловік, який є правнуком Івана Франка. Сьогодні п'ятниця, я їду додому, не дуже заплановано, бо хотіла лишатися вже, буду тут 2 тижні, поставила прання. Сьогодні 30 жовтня, я приїхала в гуртожиток, сьогодні понеділок, я тут лишаюсь на 2 тижні. Цей тиждень ще будете зі мною, далі буду монтувати. В нас дуже холодно, опалення до цих пір не включили, хоча воно вже 2 тижні як мало бути. Привезла з собою ось таку майстер-ленту і буду зараз її клеїти на підвіконня, тому що дуже-дуже холодно. Surrender my everything, cause you made me believe you're mine. Yeah, you used to call me baby, now you're calling me by name. У нас вівторок, день, коли дуже-дуже багато семінарів. Ще й сьогодні екскурсія, насичений день. No one, yeah, you beat me at my own damn game. Pushing, I'm pulling away from you. I giving you take, giving you take. Young blood, see you want me, see you want me. The idea is that, and I'm just a dead man walking tonight. But you need it, yeah, you need it. All of this time, yeah. Young blood, see you want me, see you want me. Back in your life, so I'm just a dead man calling tonight. Cause I need it, yeah, I need it. All of this time, yeah. Lately our conversations end like it's the last goodbye. One of us gets too drunk and calls about 100 times. So who you been calling, baby? Nobody could take my place. When you looking at those strangers, hope to God you see my face. Young blood, see you want me, see you want me. Я щойно була у психолога. Я вже 3 місяць займаюся, і я дійсно раджу всім знайти свого терапевта. Зараз пишу на ще одну зустріч. Ну що ж, сьогодні п'ятниця, я не їду додому. Сьогодні такий трошечки лінивий день. Сходила за продуктами. І зараз пішу на джампинг, хочу якоїсь активності. Завтра мене ще чекає ще одна дуже класна штука. Я запросила дівчинку моделькою на макіяж, точніше я поїду до неї. Я хочу більше в цьому тренуватися, тому що в інстаграм я показую часто, як я роблю різні перевтілення і мейки. Я це дуже-дуже сильно люблю і хотіла би на інших ще більше тренуватися. Yep.
all the same. And smoking pain and pop champagne and other things related. Mama, I made it and I'm not ashamed, because I'm staying true though I'm in the game, yeah. To feel no gain that's in your brain and I maintain to feel it. А я тільки прийшла, сьогодні тренування було просто суперське, просто вау, я дуже задоволена, все набагато краще тепер у мене виходить. Буду робити зараз на вечерю, напевно, макарони, тому що я їх вже дуже-дуже давно не їла. Я чомусь не їм ні каші, не макарони. І покажу вам, що їсть студент. Я купила лаваш, помідорки, от якраз макарони у мене будуть з цим творожним сиром і томатами, сушені банани, ще є курочка з дому, горбуша, сметанка, різні такі ці приколи, що я понакупляла, якісь певні овочі, домашня гранола, це от те, що в мене в холодильнику. І насправді це все не вартує супер дорого, тому що часто є якісь знижки, не дивуйтесь, що в мене тут, можливо, якісь там авокадо лежить і так далі, це все насправді недорого. Завжди шлунок – це було моє слабке місце, слабка тема, тому я завжди намагаюся якось нормально плюс-мінус харчуватися, іноді хочеться чогось такого злого і паршивого, але люблю смачно і корисно поїсти. Добрий ранок, сьогодні субота, зараз 8 ранку, я пішла швиденько поставити прання, тому що в нас в гуртожитку битва за пралки, це щось нереальне. Це в будній день можливо поставити прання, хіба що після 12-ї ночі. Моя психолог мені порадила попити вітамін D3, і в принципі він завжди у всіх, хто на західній частині України, він низький насправді. Навіть враховуючи те, що я все літо просиділа в офісі, також п'ю омегу-3. П'ю комплекс Айвіт, тому що в мене були шелушіння на руках, але це теж такий хороший комплекс вітамінчиків. І ще деякі ліки стосовно шлунку. Це гуртожиток дубляна, яким я мала жити. Я вийшла з бранчу, мені дуже сподобалось, стільки нових було інсайтів, таке в нас вийшло жіноче класне ком'юніті. Неділя добігає кінця, завтра знову навчання, на пари. Зараз біжуся ще з одною подругою зустрітися. Сьогодні цілий день була такою гарною леді, але не боюся вам показуватися навіть зараз просто в кімнаті гуртожитку без мейку і просто в халаті. День був насичений і насправді зараз такий шалений ритм життя. І найкрутіше, ти до нього дійсно звикаєш, тому що спочатку у Львові було мені дуже-дуже тяжко звикнути до цієї активності кожного дня, але з роками ти дійсно до цього звикаєш. Займаюся тепер вечірніми справами, буду готувати рис, буду прати одяг, робити на завтра домашній. Починається новий робочий тиждень, новий тиждень в універі. Але це відео зараз я закінчую, підписуйтесь в інстаграмі, я там майже кожного дня щось викладаю з свого життя у Львові. Я дякую, що ви додивилися до цього моменту, дякую, що ви залишаєтесь зі мною, пишете мені в інстаграмі, в ютубі купу приємностей. Я дуже рада бути корисною, показувати вам щось. Обов'язково хочу зняти якесь розмовне відео, більше розповісти про моє життя зараз, справила якісь нові зміни, тому що від першого курсу багато чого змінилося. Що ж, дякую вам щиро. Всіх люблю, всім гарного дня, ночі, ранку. Всім па-па.